відмиття міською владою коштів на муніципальних заходах, такі як концерти, спортивні змагання. Як це робиться? Дуже просто. Запрошуються якісь діячі мистецтва, не знаю, проводяться якісь будь-які в місті заходи. І з урахуванням тієї системи, тієї влади, яка в нас існує в Одесі, звісно, що там цупляться гроші. Ну, а яким саме чином? Є якісь особисто схеми, щоб це робити? Справді це дуже просто. Заздалегідь є компанії, які цим займаються, які займаються проведенням відповідних таких от заходів. І це вже питання компанії. Ти домовився з компанією, тобто одеська влада там в обличчі того чи іншого чиновника домовляється з компанією, яка відповідно дає відкат. От і все. Там тут все дуже примітивно. Насправді тут не такі шалені кошти, як кажемо так, якщо в порівнянні з іншими оборудками нашої одеської міської влади. Але це все рівно на постійній основі, як кажуть, такий джерело надходження брудних коштів, в тому числі і отакі от різні заходи. Це якість влади така. Тобто якість влади, відповідно, вона не може сьогодні існувати в рамках цієї системи, в рамках одеського феодалізму. Вона не може існувати сьогодні без відкатів, без брудних грошей. Чому? Тому що вся система взаємодії сьогодні в органах міської влади, вона побудована за рахунок оцих зв'язків. Зв'язків грошима, зв'язків корупцію і так далі. Тобто це не цивілізований, не сучасний і, з моєї точки зору, абсолютно кримінальний менеджмент. Без масових заходів теж не дуже весело. Ні, вони потрібні абсолютно. Але коли їх ініціює дуже часто влада, це щонайменш в мене, коли в нас в Одесі дуже багато питань, пов'язаних з соціальними речами, з інфраструктурними речами. Тобто проводити шалені, знаєте, якісь гулянки постійно, це теж, як на мій розсуд, виглядає щонайменш дивно. Потрібні свята. Але така політика і центральної влади, насправді. Тобто ми займаємося з вами вшануваннями постійними. Да? Ми замість того, щоб відповідати за злочини, влада пропонує постійні вшанування. Замість для того, щоб побудувати сучасне, в нашому випадку, Одесі, замість того, щоб побудувати сучасні інструменти і будувати сучасне місто, ну, як весь мір розвивається, цивілізаційним таким шляхом, зробити владу сучасною, зробити її максимально прозорою, вивести її з цієї тіні, в якій вона постійно знаходиться. Або з сірих схем, ну, які більш наближені. Абсолютно. Тут питання в чому? От нас в країні існує насправді дві держави. Да? Тіньова і публічна. Так. Це мені дуже подобається ці тези. Ці тези не мої, але вони мені саме таке так визначення. Воно так і є, насправді. Саме таке визначення мені дуже сподобалося. Так от, на прикладі Одеси, абсолютно ми бачимо те, що є обгортка така, так. Да? Вона виглядає в вигляді там якихось фестиля, валів, салютів і так далі. А є тіньова держава, де крадеться майно громади, де виводяться шалені бюджетні кошти, де співпрацюють з бюджетом компанії, пов'язані з там якимись зв'язками, родинними зв'язками, з самою владою, з конкретними чиновниками, грабується місто, виводяться з майнового комплексу громади одеської, виводяться землі, виводяться комунальна власність, розумієте? Дуже багато кримінальних справ і в НАБУ є, і ну, в поліції, зрозуміло, вона до цих пір абсолютно не дієздатна, тому що вона просто працює на цей кримінально-олігархічний клан. Кинути кістку одеситам, тобто хліба та видовищ електорату. Абсолютно, нічого ж не змінилося. Це тисячі років вже існує. Зрозуміло, але усе ж таки, що ми можемо порадити небайдужим одеситам, як змінити ситуацію на краще, що потрібно зробити? Публічність і відповідальність. Потрібно вимагати від влади. Тобто ми повинні самі змінитися і повинно, щоб ми не навчилися. Тобто це наша відповідальність. Ну, ви маєте на увазі починати усе рівно потрібно з себе, так? Ні, не з себе. Дивіться, потрібно, якщо брати одну людину, індивідуум, да, як частину суспільства громадського, да, мабуть, з себе. Але це такий, почніть з себе, знаєте, це важливий тезис. Але починати кожному з себе окремо – це абсолютно безглуздо. Тобто починати разом потрібно. З себе, але разом. От, один у полі не воїн, так? От тезис такий. Починати потрібно з себе, але разом. І розуміти свою відповідальність, що те, що відбувається в місті, це наша відповідальність.
Особливо це загострюється перед перегонами. От коли виборчі перегони десь на горизонті починають маячити, все, у нас виникають оці майданчики, як у фестивалі. Свята, люди, спортивні змагання. Да, мер міста і депутати стають ближче до народу, вони приходять до людей і кажуть... Згадують про електорацію. Да, кажуть, ми ж тут вже декілька років тут зайняті були. От зараз ми розуміємо перед перегонами, що треба виходити до народу. А де ви були хлопці всі ці роки? А де ваша відповідальність? Коли ми йдемо на перегони і робимо перший маленький крок, це те, що ми от в урну кидаємо бюлетень. Так, да? Оце перший маленький крок до нашої відповідальності повної. От ми зробили такий маленький-маленький, да? Але потім починається відповідальність. Як людину, яку ми обрали, в даному сенсі, там, мера міста, депутатів міста, місцеве самоврядування, особи місцевого самоврядування. Звісно, так. От. А наша відповідальність починається так само, з цього моменту. Вона починається тільки. Ми повинні це зрозуміти. Ми повинні людей, яким ми довіряємо владу, повинні навчитися не просто, а це наш обов'язок, контролювати. І якщо вони, ми бачимо, що нас оманюють, що нас грабують, ми повинні їх притягати до відповідальності. Тобто ми народ України.